Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні гість в нашій студії – голова ОСББ «Мрія Плюс» Чура Євгеній. Доброго дня! Добрий день! Євгеній, вас новобудова. Розкажіть, скільки вашому будинку років? Нашому будинку 7 років. 7 лет от создания ОСББ и 8 почти лет, как он построился. Вы відразу там были головой управления? Не, я второй человек. Ви друга людина. Да. Тобто у вас була ситуація, коли перебиралося правління, і як ви стали головою, будучи професійним спортсменом? Ну, мабуть, на той час ще були. Три роки, як я жив в домі, да, і як-то видя зі сторони, що нічого не відбувається, в лучшу сторону, тобто ми не прогресуємо, а тільки деградуємо, як новий дом. Вот. Нас зібралася така активная группа людей, да, которые хотели каких-то перемен. И тем самым мы, да, потом собрали собрание и переизбрали и правление, и так получилось, что из правления, ну, вы выбрали меня. Наша передача зняла сюжет про ваш будинок. Давайте переглянемо. Давайте. Купили кота в мішку. Жителі багатоповерхівки на вулиці Богоявленській розповідають, придбали житло в новобудові. Проте вже незабаром в будинку почались проблеми, які більш властиві будівлям, котрим вже не один десяток років. Як би люди не думали, що новий дім – це добре, в нашому домі дуже багато було таких скритих дефектів, які виявилися вже в ході експлуатації дому. Вот. І ми ці дефекти потихоньку закриваємо вже своїми силами, тому що пред'явити якісь претензії к застройщику вже поздно. Голова об'єднання продовжує. Хоча на даху є власна котельня, проте взимку частина мешканців мерзнуть у своїх квартирах через те, що система опалення не була належним чином налаштована. До того ж, і стан вікон будинку залишав бажати кращого. Котельня на криші, да? В якій вона була практично криша, ну, можна сказати, дірява, да? По всьому периметру оно протекало. Некачественные установленные окна, которые мы в прошлом году 30% поменяли, в этом году планируем еще добить остальные часть окон. Ну, маса этих вопросов. Зараз в об'єднанні намагаються вирішувати усі проблеми поступово, як ті, що стосуються поточних ремонтів, так і капітальних реконструкцій. В пріоритеті ж роботи по термомодернізації будівлі, аби тут було взимку дійсно тепло та економно. Ми утеплили повністю контури котла, всередині в котельні поміняли кришу в этой же котельній. Ну, то, що говорив, зробили відмостку, тобто відвели воду від фундамента. Ну, от окна, тобто потихоньку утепляємося, термомодернізуємося. Отже, ваша новобудова потребувала багато чого зробити. Це були, якби, такі от питання з забудовником не вирішені, чи погане перші роки експлуатації. Що з вашим будинком відбувалося таке, що ви мусили стільки всього зробити? Ну, наверное, это комплекс бед, да, разных, и также связанных и с бездеятельностью в течение там, 4 предыдущих лет. И также само с забудовником самим, да, как он сдал дом, в каком состоянии, какие вот ошибки он как бы скрыл, да, от потом людей, которые купили квартиры в итоге. Вы с самого початку там проживали? Тобто с момента сдачи, чи пізніше купили квартиру? Ну, дом 10-го года, а в 13-м году я начал жить. То есть... Отже, вы казали, вас нашлося 7 человек. Да. Ви якось так цікаво назвали. Да, великолепна сімерка, назвемо ваша, його так. Да. Ваша великолепна сімерка. Обстежили будинок. І з чого ви почали? Ми составили, ну, можна сказати, план действий. Тобто ми одразу ж пройшлись по всім основним речам. Це водонапорний узел, котельня, ну, під'їзди там ми завжди знаходимося. І составили список діл першочергових, які нам треба було зробити. З чого ви почали рятувати новобудову? Ну, мабуть, з придомової території все-таки. Тобто там було проще всього щось почати робити, щоб щось змінялося, якась картинка змінялася. І всі побачили, що нарешті ОСББ запрацювало. Що-то робиться. Тому що для інших діл потрібні средства. Да? І для того, щоб взагалі розуміти економіку цього всього діла, я ж не на це діло не вчились. Ну, дивлячись по сюжету і дивлячись по тому, що ми побачили в будинку, ви стільки всього зробили. Який у вас розмір внеску? На даний момент у нас
нас год как 3,60. Ви збираєте в місяць скільки грошей? 12 тисяч. 12 тисяч. І вам їх вистачає, от і покрівлю над ІТП зробили? Ну, да, ну в ітогі да. Ну, ми ж привілігли денег немножко з теплих кредитів. А, ви просто ще задіювали теплі кредити. Тобто, скажімо так, ми міняли окна, нам прийшла компенсація. А чому ви в новобудові міняли вікна? Ну, бо такі качественні окна від застройщика к нам прийшли. Тобто ви почали з прибудинкової території? І потихоньку, по мірі можливості, ну, саме просто ми смотрели по об'єму, да, от, що більше всього принесе ефектів модернізації. Да? Ну, в першу чергу, на це наші окна, це була саме одна з больших проблем. І, ну, согласились окна поміняти не всі, а 30% дому, скажімо так. Тобто ви співвласникам квартир міняли, да, також? Так, совершенно верно, да, да. У вас там були такі цікаві вікна, просто скло, да, у многі, пластиковому, да, пластиковій, да, коробочці. Многі жителі, да, у них це зима, це був як водопад вдома. Тобто всі окна текли по всій площаді стеклопакет. А на сьогоднішній день ви скористалися теплим кредитом. В якій ви організації брали вікна? Окна? Ну, реклама, мабуть, буде. Ну, не хочете казати, не кажіть. Ну, якщо ви задоволені, то хай би людям і була реклама. Ні, ну, кожен вибирає зараз ринок окон, дуже широкий, великий, тобто можна вибрати окна на будь-який вкус. Ми вибирали, скажімо так, оптимальний варіант, тот, який підходить по условиям теплих кредитів. У вас дуже цікаво стоїть автоматика, ну, чи там електроніка, скоріше, на воді. Да. Розкажіть, чия була ідея і хто придумав, щоб автоматично можна було перекрити в будинку? Опять-таки, якби для ОСББ це цікаво. Так, да, це многим буде цікаво взяти на заметку цю річ. Та ж група людей, якими ми плотно спілкуємося, обговорюємо, боліємо за дом. Вот. Сначала, да, идея как бы возникла в чем? В том, что были случаи потопов, да, там у людей есть, там, например, фильтр воды, он колба лопается, тобто и вода течет, да. Или же, например, у нас очень так, ну, регулярно забивается канализация, да, и это опять-таки нужно выключать воду. Ну, чтобы ускорить этот весь процесс, ну, начали думать, каким образом. И вот дошли, да, удовольствие, так можно сказать, не, ну, не знаю, там, ну, 7 тысяч гривен. Оце значить оцей маленький електронний, да, апарат, який, ну, сам перекриває. Да, кран і сервопривод, це самые дорогі вещи. Ви поставили його на воді, на так? На вход в домі, да. І зараз любой житель просто по дзвонку позвонить, і якщо у мене є інтернет, я можу перекрити воду де угодно, будучи, і не треба туди обыскати. Крім того, воно ж є у вас і механічним шляхом. Да, і так же само можна, да, прийдя, закрити все механічним способом. Ви ще нам похвалилися, що у вас дуже небагато платити було за тепло. Ну, я це говорю на, как бы, как люди делятся, то есть обратная связь от других людей, да, которые, от наших жителей, так же само, которые говорят, вот мой там брат живет там, он платит больше, а мои... Ну, у меня теж є новобудова з модульною котельною, там платили, ну, набагато більше, ніж ви казали, да, вас, ну... 600 гривень у вас було, ну, трьохкімнатна, да, квартира. Да. Ні, ну... це двох на 60 квадратів, ну, там не в комнатах, наверное, разница, ну, більше, а в квадратах більше. І, да, з чим пов'язано? Ви так економили, чи вас так досконали? Скажем, да, и экономим тоже, потому что основная цель – это там 22 градуса в квартире. Вот такая цель. То есть берем... У вас стоять в каждой квартире лечильники? Как вы, вы нараховываете відшкодування за газ и за воду? Счетчики – это у нас в этом году. Мы уже проголосовали за счетчики тепла по квартирной. До этого у нас общий котел, поділений на квадратні метри. Ви на квадратні метри квартири, да, ділили? Так, да, совершенно. Скільки ви споживаєте газу на 60 квадратів? Приблизно. На дом, там, можу сказати, на квартиру. На дом, на будинок. Ну, на дом – це там 3 тисячі кубов, 4 тисячі кубов, в зависимості від місяця, скажімо так. Ну, скажімо так, ну, мабуть, бо я так порівнюю з Гагаріна 22. Угу. У нас великі території, якби коридори великі, і сам будинок по собі більше таких господарських приміщень. Ну, в коридорі у нас є батареї, але ми їх ізначально відключили. У нас в коридорах температура в зимою, коли на вулиці мінус 20, у нас в коридорах легко може бути 16-18 градусів. Это не є... Людям це нормально? Это, ну, це не є нормально. Ми це прийняли рішення, тому що... А у вас 100% заселений будинок? Да, но есть квартиры, в которых, ну, как бы не живут.
Але вони платять? Ну, їх немного, да, платять, ті квартири платять. Тобто в основному, це убралось лишнє тепло там, де воно не повинно бути, закрились дирки, куди тепло уходить, да, і опустилось, скоріше всього, що все-таки опустилось просто температура теплоносителя оптимальна для того, щоб підтримувати температуру в квартирі 22 градуси. Можливо, у вас ще обладнання якесь особливе? В котельной? Да. У вас модули стоять. Только модули и ну все. Мы просто оптимизировали работу модулей. А у вас на одному модулі скільки насосів? 4. 4. Вони теж світла багато споживають. 1000 кВт вообще котельня вся берет, 1000 кВт в місяць. Ну, 1000 кВт в місяць. Просто котельня рассчитана на подачу еще горячей воды и 3 модуля. Мы в большие морозы только для подстраховки включаем второй. А вас один модуль працює? А завжди працює тільки один модуль. І вам вистачає потужності? Вполне, так. Да, вполне. Ну, просто я порівнюю з Гагаріна 22, але там дуже високий будинок. Ну, скажімо так, насчет вот этой економії, тобто, коли ми опустили теплоноситель, ми одразу відчули, де наші дірки. У вас не було спочатку тепло? Ні, тобто температура теплоносителя. Раніше не було просто економії. Тобто у нас управлялась... Автоматика була спочатку? Автоматика не работала. Потому что нас лечили этим очень долго, что для того, чтобы она начала работать, нужно очень много денег вложить и очень много переделать. А вас котельню обслуговує и т.п. яка фирма? Сейчас теплосфера. Мы отказались от предыдущей организации в связи с их непрофессиональностью. І теплосфера вам би якби зробила? Так, да, ми зараз з теплосферою йдемо в ногу, в будущее, світле будущее. Чи є була ініціатива таким сучасним утеплювачем утеплити труби ВТП? Ми задавали питання, і нам просто давали варіанти. І от коли ми з теплосферою почали працювати, да, я одразу же от них потребовал какие-то, да, вот мы хотим то-то, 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 и какие у вас есть варианты решения этих вопросов. И вот они нам предложили этот утеплитель. И мы утеплились, попробовали сначала, пробный момент был в водонапорном узле. Там холодная вода встречается с теплом и конденсат. И, да? Вас... Да. И мы полностью закрыли, конденсата не стало. И поэтому, то есть оно работает, нам понравилось, мы утеплили котельник. Ви не шкодуєте, що таке, якби більші гроші потратили? Да, попало, потом в руки попал тепловизор, и ну, разница в, как бы, в температурах, що стенка. Ну, мабуть, ще є різниця, що якщо ви зайдете в опалювальний період котельню з неутеплюваними трубами, ну, і да, з утеплюваними, да, то є різниця. При тому, що воно знаходиться наверху на крыше, то есть это не закрите помещение полностью, оно как бы на улице, очень близко к улице находится. То есть потери тепла максимальные. Поэтому нужно, чтобы с котельной оно сразу доходило к... Вы принимаете участь у муниципальных программах? Нет. Ну, кредит же скористалися. Вам було відшкодування з термомодернізації? Да, но муниципальная программа, ну, это мое личное мнение, она очень сложная сравнительно с теплым кредитом от государства. Она, ну, не тобто знаю. Ви користуєтесь теплим кредитом ми і берете пробували. Відшкодування? Так, да, да, да. Ми пробували, з два рази пробували, заходили. Не знаю, це не моє мнение, лічне. Ну, брали теплі кредити ж? Муніципальних – ні. А теплі кредити? А теплий кредит від государства – да. От ми взяли окна, і нам потім ще по заявленню на город вернув ще денег. Тобто ви приймали участь в програмі термомодернізації. Да, да, да. У вас 90 квартир. У вас... 60, 59. А, 60 квартир. Да, у вас є така дружність між собою? От, да, ви, ми стояли на вулиці, знімали сюжет про будинок, всі вітаються. Вас, мабуть, люблять у будинку. Скажімо так, за два місяці до от цих всіх подій, коли у нас помінялось правління в домі, да, ми там з сусідами, у нас дуже дружний етаж. Из шести квартир на этажетка, очень плотно общаемся между собой, четыре квартиры. И вот мы как бы в компании, мы создали идею всех, все квартиры собрать в группе Viber. И этим самым мы потихонечку вот как бы начали привлекать людей как бы и к проблемам дома, и к проблемам друг друга, то есть там и делиться чем-то, и поздравлять с днем рождения и тому подобное. То есть вот, ну да. Євгеній, багато ОСББ, якби є в них така проблема, от саме незадоволені головою правління ОСББ, чи там, угу, не, чи самим правлінням незадоволені. От давайте зупинимося на декілька секунд, щоб ви нам розказали, чи просто вам було змінити правління, чи ви тільки голову поміняли, що для цього треба, і як
взагалі це відбулося? Ну, всі завжди не люблять перемін. Це однозначно. Тобто, якби люди такі, вони переменам противляться. И да, была ситуация, когда в моем лице, там, в лице моих соседей, которые хотели перемен, видели как бы врагов, что мы вот хотим там власть какую-то захватить или еще что-нибудь. А кто бачил вас враги? Ну, наши же соседи. Можно сказать. Ну, так складывалось такое впечатление, потому что эти сборы были очень горячими. Тобто ви були один з ініціаторів, да, ініціативна група да, провести збори. Ви да. повідомили про це співвласників, розвісили оголошення. І яка була явка співвласників? Ну, большая, большая, большая. Тобто більша половина ну, людей половина, прийшли? Десь половина, да, точно була. Тому що є деякі квартири, як би, люди за границей живуть, да? Тобто вони там или здають в аренду. Ну, там їх немного, але вони є. Ну, тим не менше, зібралось, да, більше, ну, много зібралось людей, це було дуже жарко, і, ну, як би, ми прийняли рішення, переизбрали правління, привели свої факти, да, чому ми вообще, для чого ми це робимо. Ви повністю поміняли весь склад правління, чи частково? Ну, немножко один чоловік, по-моєму, оставався, да, оставався. Ну, і далі ви зробили протокол загальних да, зборів, ну, тобто протокол правління по обранню нового голови і просто перереєстрували в ЦНАПі. І вам без, якби, без проблем віддав попередній голова печатку, документи чи трошечки? Ну, передача відбувалася в пакетах, двох пакетах, оставлених в офісі. Там, у вас є приміщення? Внизу, да, офісне приміщення, да, там просто оставили два пакети з документами. І сказали, от вам і все. От а спочатку не було? Деякі голови ОСББ не віддають печатку? Печатку ми зробили, ми просто зібрали правління, ізначально пригласили предыдущу голову і просто, ну, как бы доступно обосновали свої желання, скажімо так, да, її там і незаконність, как бы, на посаді, как бы, вона її держала. І да, і вона там же дала під розпись, ми їй дали акт, що ми прийняли у неї печатку. Тобто все чесно, правильно. Не знаю, може бути, ми із-за того, що ввели відеозапись цього збирання, може бути, це у вас кругом стоять камери відеонагляду. Да, і у вас да. такі, ну, розкажіть про свій випадок. І як... Ну, у нас, да, є как бы, два таких случаї, які вони нам допомогли. Це вор у нас ліз в колясочну. І... Він мешканець будинку? Ні, ну, у нас, ні, це просто молодий чоловік, йому, видать, не вистачає грошей, і він вирішив залізти в колясочну. Відеокамера його зафіксувала, ми передали це все міліції, його знайшли, тому що дуже добре лицо було. Він був відомий чоловік, тому що у нього було, вроді би, там, кілька вже епізодів до того. Да, це його, як би, життя. Вот. Ну, от это раз. А вторая, самая такая интересная ситуация у нас была, это, может, кто-то даже и зрители знает, на микрорайоне нашем пропадали колпаки с автомобилей, новых автомобилей. То есть заводские. Это тоже не занимался? Нет, это другая группа. Она вычислила на вашем да, опыте? Да, она оказалась, эта группа в Костополе, благодаря, возможно, какой-то, ну, после нашего случая и нашего видео, и нашей организации, там, чтобы узнать, кто, где, как, потом их нашли через... Отже, вы, Евген, рекомендуете встановлять видеокамеры? Мне кажется, это, да, в современном мире это обязательно нужно. И максимально их побольше, чтобы было. Если хотите, чтобы ваше имущество как-то, ну, хоть немножко сохранялось. Тому що, ну, у нас це все тяжело. На жаль, наша передача добігла кінця. Ми дякуємо вам за участь в передачі. І щоб у вас все вийшло, щоб у вас все вдосконалювалося, щоб ви от, якби, розказували решті голів ОСББ про свої успіхи. Дякуємо, до побачення. Знання. До побачення, до нових зустрічей.